1 березня у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Гмирьова стартує студія письменницької майстерності «Мистецтво слова». Місцеві письменники ознайомлять з основними етапами написання твору. Вікових та професійних обмежень немає. Поспішайте, запис триває до 28 лютого. Поціновувачів сучасної української поезії у камерній атмосфері тісному колі однодумців 2 березня о 17:00 чекають у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького, де відбудеться творчий вечір «Вірші та історії» молодої української поетеси Олени Ольшанської. Цього ж дня в житловому комплексі «Рів'єра» о 17:00 поціновувачів живопису чекають на відкритті персональної виставки Юрія Гуменного «Жінки як квіти». Художник працює в різних техніках. Сюжети картин не залишать вас байдужими. Захід тільки для повнолітніх. До 11 березня у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв триває виставка викладачів та студентів кафедри дизайну відокремленого підрозділу Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв.